знаю, як воно сталося. Як бахне щось, я злякалася. Вийшла, і жінка виходить його. Що, де? Петя є? Нема. А де? Не знаю. Вийшла вона, йдемо заберемо його. Два поступило повідомлення про те, що в приватному домоволодінні однієї з осіб виявлено труп невстановленої особи. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що загинула особа 61-го року народження. Щоб упередити такі слухи, він не був не учасником АТО, обставини утримання ним вибухового пристрою встановлюються. Попередньо вибух був гранат. За даним фактом, слідчим Луцького міського відділу поліції внесено в єдиний реєстр судових рішень кримінальне провадження за статтею 264 Кримінального кодексу України. Страшний вибух чув чоловік. Я навіть прокинулася від того вибуху, чоловік вже встав. Був хлопок, я думала, що в нас газ зірвався. Ми були шоковані, звичайно. Мама тут живе, мама, сестричка є. Ну, мирна людина, сам він прекрасний столяр був, сам він художник хороший був, ну маю на увазі, він такі робив вироби. З дерева все хороше, нічого не можу сказати, золоті руки були.